Вітаю, дорогі друзі! Лілія – королева саду. Лілії – багаторічні цибулинні рослини. Стебло є безпосереднім продовженням цибулини, вкрите листям, які локалізуються в нижній частині. Листки лінійні, лінійно-ланцетоподібні, овальні, чергові або розміщені кільцями. Квітка двостатеві. Квіти двостатеві, складаються з шести пелюсток, зібрані в китиці, іноді поодинокі. Квітки двостатеві. Красиво. Лілія – королева саду. Дивись. Лілії люблять сонячне світло, і, відповідно, земля у них часто пересихає. Щоб квітка тішила вас, не забувайте її поливати. Приблизно раз на тиждень. Ідеальний час поливу – під вечір або ранок. Оптимальний термін посадки лілій – перша половина квітня. Травень і початок літа для цього не підходить. Лілії будуть рости слабкими і часто будуть хворіти. Так що оптимальна посадка лілій – перша половина квітня. Дуже-дуже красиві лілії. Ну все, дорогі друзі, до скорого. З вами був Олександр Криволапеченіги. Пока-пока, дорогі друзі.